багато. Чи є хоч один голова, який не війшов у вашу комісію? Немає. Немає. Ну, зараз ми не маємо права говорити про такий термін узурпація влади, бо це, мабуть, ближче до парламенту. Але мені здається, що це занадто така, знаєте, викликаючи надмірний тон у відношенні до більше, ніж 14 депутатів міської ради. Можливо, ви прислухалися і хоча б із 6 комісій 2 дали можливість головам стати інших політичних сил і фракцій, які дещо інші думки мають. Тому що обирали всі порівних умовах, виборці всім нам давали одну кількість голосів, делегували, а тут виходить, що із 6 комісій 6 входять до одного єдиного об'єднання. Зауважте, будь ласка, можливо, це питання ми перенесемо навіть до перерви, і після перерви ви між собою поговорите, яким ще нам цю взаємодію виробити. Як вважаєте? Головуючий далі може це змінити. Значить, а якщо вам помічність задує голови комісії? Будь ласка. Так, за вас не було. Коли ви були збори голови, значить... Ви з того ми і починаємо розмову, для того, щоб не зробити. Шановні, шановні, все, давайте дотримуватися регламенту, тим більше, що він у нас закінчується. Ми вас почули, зараз проголосуємо. До речі, бо депутати зараз в міській раді. За кожну пропозицію будемо голосувати за всіх пропозицій. Шановні депутати, значить, я пропоную зараз проголосувати за проект рішення, який вам був наданий за основу, да. А потім будемо вносити пропозиції. Зачекайте, як правильно має звучати, за що ми маємо голосувати? Ми зараз голосуємо за проєкт рішення, який вам запропонований розглянути постійними комісіями, за основу. Голосуємо за зміни. І далі голосуємо за зміни, які поступали до розгляду даного питання. Хто за те, щоб в проєкт рішення номер 17 про внесення змін до складу постійних комісій Гельсінської міської ради 8-го скликання, який вам був розглянутий постійними комісіями, прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Залевська Людмила Миколаївна. За. Бондар Олександр Валентинович. За. Довцова Тетяна Андріївна. Довцова Тетяна Андріївна. Будь ласка, я прошу тиші, тому що дуже важко. Вербовенко Юрій Васильович. За. Високогляд Побережний Олександр Іванович. За. Високогляд Сергій Іванович. За. Відчук Віктор Анатолійович. Утримався. Войденко Галина Михайлівна. За. Гавиш Олександр Олексійович. За. Гончарук Олександр Володимирович. За. Гнатюк Ольга Степанівна. Утримався. Джерелюк Тетяна Григорівна. Утримався. Загребельний Дмитро Миколайович. Утримався. Кирилюк Роман Миколайович. Утримався. Кіщенко Юрій Володимирович. Проти. Лампіка Катерина Віталіївна. Да. Максименко Володимир Андрійович. Проти. Максимчук Олександр Олександрович. Да. Мякуш Володимир Володимирович. Да. Нагунюк Тетяна Данилівна. Да. Олійник Микола Олексійович. Да. Перкун Віталій Анатолійович. Погрібняк Наталія Анатоліївна. Савєлєв Микола Григорович. Проти. Семенюк Олександр Володимирович. Сомик Олександр Григорович. Да. Тарасюк Шамревич Слав Анатолійович. Шамревич Слав Анатолійович. Да. Шурга Анатолій Олексійович. Да. Сидорчук за. Гукало. А, може. Гукало, Алла Іванівна, перепрошую.